Сьогодні зранку першими до Запорізької ОВК привезли протоколи представники територіальних виборчих комісій Пологівського району. Документи прийняли у Смирновської та Федорівської сільських комісій. Все добре, все нормально, ніяких нарікань вроді не було. Ми в Пологах здавалися тепер же ж в області. Голова Федорівської сільської ТВК Людмила Кокуценко каже, нові правила підрахунку голосів Виборчого кодексу України ускладнили роботу представникам комісії, вплинули і на активність виборців. Явка була 30%, це зовсім низька. Виборців лякали самі бюлетені. Дуже складно. Ви знаєте, для сільських, та ще й в селі в основному, пенсійний і предпенсійний вік, а по телевізору не показували або дуже мало показували самі зразки бюлетеней. Якби люди бачили, вони пішли, вони просто навіть боялися йти, бо не знають, що їм робити. Представники Мало-Токмачанської сільської ТВК, яких обласна комісія вдруге відправила на доопрацювання документів, сьогодні ж їх виправили і затвердили. За словами голови ОВК Віталія Борисенкова, уточнення стосується оформлення документів і не потребує перерахунку голосів. Складність у підрахунку, коли саме відбувається підрахунок окремо по партіям, по місцевим організаціям політичної партії, окремо по кандидатам. І в цих от, в цій частині відбуваються деякі складності у відповідних комісій, і тому, можливо, із-за цього і, є деякі помилки. Протоколи змінились дуже суттєво. Тобто, якщо раніше це було 4-5 аркушів, то сьогодні це 10-12 листів. Кожен графа має бути заповнена. Тобто, вони обирають кожного кандидата в кожному списку і таке інше. Тому суттєво додалась кількість роботи для членів дільничних комісій і для членів, звісно, ТВК. І саме тому дуже великий час на перевірку. Тому, якщо раніше на перевірку комісії мало, там вистачало там 5-10 хвилин, то сьогодні це займає півгодини, 40 хвилин. Ну, це для нас перевірити, а для них скласти це набагато більше часу, звісно. Нагадаємо, приймати протоколи в обласній виборчій комісії розпочали вчора, 27 жовтня, об 11 годині. Першими документи з підсумками голосування привезли представники територіальних виборчих комісій Пологівського, Бердянського та Запорізького районів. Загалом на 8 виборчих округах області працюють 67 територіальних виборчих комісій. Протоколи від них у Запорізькій ОВК прийматимуть до 3 листопада. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.